Захищений спокій. В Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту відкрили благодійну виставку «Продаж» живописних творів. Представили роботу художників Бергівської територіальної громади Ярослави Катран та Анатолія Сакалоша. Ярослава Катран представила на благодійний захід 32 картини, виконавши їх в техніці олійного живопису. Міський пейзаж, сільський пейзаж, квіткові композиції, панорами. Приєдналася до такої виставки, яка має благодійний характер. Хотіла чимось допомогти також українській армії, яка захищає нас кожного дня. І тому ми маємо спокійне життя. На виставці також представлені роботи Ярослави Катран за останні 2 роки. Художниця розповідає, як війна вплинула на її творчість. Дівчина почала використовувати більш темні, пригнічені кольори. Це, зокрема, гілочка сакури, яку я виконала на тонованому полотні з чорним відтінком, як символ того, що, незважаючи на те, що в нас досить сумні події відбуваються зараз, трагічні, але ми віримо в те, що все буде добре, ми переможемо і життя налагодиться. 26 робіт представив на виставці Анатолій Сакалош. До цього художник вже робив благодійну виставку в Берегові. Тут здебільшого пейзажі такі спокійні роботи, передана і красота нашого краю. Ну, а вирішили ми, що треба допомагати нашій армії, тому що мусимо, це наша робота, маємо допомогти. Якщо із цієї виставки 30%, якщо знайдуться меценати, якісь покупці, то буде передано на допомогу Збройним силам. Біля кожної картини вказана ціна. Кожен бажаючий може долучитися до допомоги нашим захисникам, придбавши роботу митців. 30% виручених коштів будуть передані на підтримку Збройних сил України. Бачимо, що митці хоч і представляють різні покоління, але їх об'єднало у єдине, у якраз у цю виставкову експозицію сьогоднішню «Любов до рідного краю», яку вони намагаються передати мовою образотворчого мистецтва на своїх полотнах, які представлені сьогодні на виставці. Виставка «Продаж живописних робіт. Захищений спокій» триватиме протягом 3 тижнів.